Ну і найперше, безумовно, вітаємо вас з вашою Катериною, з вашою донечкою. Нехай росте здорова. Напередодні Великого свята народилася. Дуже щиро дякую. Народилася космонавтики, будемо говорити українські космонавти. Так. Пане Сергію, я хочу запитати загалом про ситуацію в регіоні і на Одещині, і на Херсонщині. Пані Гуменюк каже про те, що ну раз росіяни вже накрали все, що могли накрасти, раз запасаються одягом цивільним, очевидно, може бути жест доброї волі. А чи є такі перспективи? Чи видно їх вам? Ну, якщо говорити, давайте про Одещину, почнемо з цього, починалося ваше запитання. Ситуація у нас 4-5-0, у нас без обстрілів. Ми сьогодні моніторимо ситуацію, в принципі, як і завжди, яка складається у морі. 4 ракетоносії ворог вивів на обід нинішнього дня у Чорне море. Це 24 калібри. Розуміємо, що ворог намагається грати м'язами, ну і найголовніше показувати свою присутність саме у Чорному морі. Все це відбувається, як відомо, на тих моментах, що складаються з зерновою угодою. Знаємо, що, і ви це, звичайно, теж прекрасно знаєте, що ворог продовжує використовувати таку некеровану зброю, як блокування перевірки тих суден, які йдуть або вийшли з портів Великої Одеси, але це вже тема іншої розмови. Що стосується критично важливої інфраструктури, то вона у нас повністю забезпечена, вона у нас працює, безумовно, в умовах воєнного часу, але це дає можливість нашій області виконувати ті завдання, які перед регіоном стоять. Що стосується Херсонщини, питання більш складніше і, як кажуть, одним реченням або одним абзацем не, цю ситуацію не покажеш. Я б не те, що не був би зараз таким завзятим оптимістом. Я впевнений, а це моя рідна Херсонщина, тому я зацікавлена особа, я, в принципі, як і всі українці, в тому, щоб відбулося найшвидше звільнення лівого берега Херсонської області, взагалі всіх наших територій. Те, що ворог проводить мінування, це якраз свідчить про те, що він не збирається просто так іти, з одного боку. З іншого боку, та присутність тих підрозділів, які є сьогодні на лівому березі, вони поки що не показують, що ворог зібрався тікати. Взагалі ці питання коментувати треба, на мій погляд, це таки найменше, не давати такого, знаєте, завзятого оптимізму для людей, тому що ми бачимо, як відбуваються, на жаль, обстріли Херсонщини, правого берега і саме міста Херсона. Сьогодні теж, на жаль, є загиблі люди, є люди поранені, тобто ворог, він ще показує і свою присутність у регіоні цьому, і показує, що він тут є. Навіть якщо двійник Путіна або сам Путін дійсно побували там, де це демонструвало російське телебачення, то це говорить про те, що вони намагаються таким чином тримати отой настрій, який у них є, що вони не збираються йти, і вони готові сідати за стіл переговорів з Україною, але на своїх умовах. Вони залишаються на лівому березі. Звичайно, цього не буде. І в будь-якому випадку українська тактика, вона залишається такою виграшною, тому що наші збройні сили, підрозділи збройних сил, які працюють на цьому напрямку, вони б'ють саме по тих ключових моментах російського війська. Ми говоримо про логістику, перш за все. Ми говоримо про те, що знищуються склади, знищуються системи залпового вогню, це те, що сьогодні дуже важливо. Але ще раз хочу сказати, дивіться, обстріли Херсона, на жаль, тривають, і це теж є певною проблематикою, яку, сподіваюся, вдасться все-таки за певний час вирішити. Я залишаюся в цьому питанні стриманим оптимістом. Тут взагалі не треба поспішати, ще раз скажу, з прогнозами. Збройні сили працюють, тут необхідна відповідна тиша. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що є інформаційні моменти. Росіяни намагаються щось показати, а ми, на мій погляд, маємо здебільшого зараз трошечки промовчати, але робити тихенько свою справу. Згодна абсолютно з вами, пане Сергію, але хочу запитати ще про одні дати, які на носі фактично 2 і 9 травня. Ми розуміємо, що особливо під прицілом уваги буде Одещина. Чи є плани запроваджувати, можливо, подовжену якусь комендантську годину? Чи є якісь загрози? Чи є розуміння, чи вдаватимуться росіяни до якихось провокацій? Що можна сказати з приводу травня місяця, який наближається?
Ну, дивіться, про 2-9 травня. Почну з 9 травня. Те, що росіяни в своїх прикордонних регіонах скасували навіть так, ці так звані акції безсмертного полка, я його називаю бісовський полк, Побєдобєсія, так, то ми говоримо про те, що зараз менше думають про 9 травня, більше думають про якісь там інші безпекові моменти. Що стосується комендантської години? Звичайно, будемо ближче говорити до того часу, як ці дати будуть наближатися. На даний момент, я підкреслю, на даний момент безпекова ситуація в нашому регіоні завдяки Збройним силам України, вона дає можливість залишати ту комендантську годину, яка на сьогодні є. Тобто з 00 годин до 5 години ранку. І Великдень показав, що це себе виправдовує. Що стосується 2 травня, то дійсно 2 травня і Одеса, і ми пам'ятаємо, що бункерний дід, він якраз і напередодні великого вторгнення, і потім ще не раз говорив про те, що, ну, по-перше, всіх знайде і покарає тих, хто, на його погляд, винен, а насправді врятував Одесу для України. І в цьому списку дуже багато осіб, які вам в тому числі відомі. Так от, 2 травня, звичайно, вона така більш, можливо, тривожна дата з огляду на 9 чи на 2, але можливий обстріл, можливий, звичайно, можливий. Що стосується провокацій, то я вам скажу так, я впевнений в тому, що ситуація, ну, я просто її знаю з боку Служби безпеки України, вона є цілком контрольованою. Вона є цілком контрольованою з боку обласної військової адміністрації, ну, звичайно, Збройних сил України. Тому провокації, ну, можливо, щось буде, але серйозного не бачу. Тому комендантська година теж думаю, що буде залишатися такою ж. Але давайте про це говорити трошечки вже ближче до тих дат. Ну, і безумовно, не ігнорувати повітряну тривогу, особливо звичайно, в ці дні. Тому звичайно, що, ну... звичайно, повітряна тривога. І зараз ви мали запитати мене про початок так званого курортного сезону, його не буде у тому розумінні, який він є. Він у нас починався якраз 1 травня, тому що мінно-вибухова небезпека, я підкреслив і буду підкреслювати, що вона залишиться, я не знаю навіть скільки часу, і після нашої остаточної перемоги над ворогом, тому що треба розмінувати акваторію Чорного моря, і це буде робота не одного тижня, та Боже, щоб кількох місяців. Покупаємось після української перемоги. Я думаю, що всі вже прекрасно розуміють цю ситуацію. І, ну, поки не до того. Я хочу ще поговорити про рівень російської агентури на Одещині. І загалом про ІПСО. І от напередодні, зокрема, і цих дат, які, зрозуміло, що для бункерного є сакральними, а там же, ну, не все в порядку. Він же вірить там в щось своє. Які ІПСО і які такі історії зараз розганяються, зокрема, в Одеському регіоні? Чи помітно? Чи слідкує за цим... Чи слідкують за цим спецслужби? Знаєте, я б тут говорив більше не про російську агентуру, а про роботу Служби безпеки України. Тому що ті результати, які служба показує, знаєте, коли кажуть, от затримання там ледве не кожного дня агітаторів, там коригувальників ворожого вогню, це показує, що тут дуже багато російського зла, російської агентури. З одного боку, це так. Але, на мій погляд, це таке головне те, що ця агентура, вона викривається. І повірте, що розповідається, і ви це теж розумієте, м'яко кажучи, далеко не про все. Тому викриватися будуть. Це, власне, до того питання щодо провокацій. Можливо, десь щось фарбою спробують там облити. Ми це теж прекрасно розуміємо. З іншого боку, є комендантська година. Я не думаю, що їм вдасться втікти від найближчого патруля. Це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про ІПСО, ІПСО буде традиційне. Одеська, Катинь і так далі, тому подібне. Тобто ці ІПСО, вони будуть спрямовані вже не стільки для так званих проросійських елементів, які, звичайно, вони є на побутовому рівні, і не лише на побутовому, мусимо про це говорити. Це знову буде оце скрепне, склерозне для внутрішнього споживача. Тому я думаю, що все буде традиційно. Чогось особливого зараз не вбачаю, тому що, слава Богу, у росіян з креативом в цьому плані не дуже.